Більше 11 тисяч доларів втратили троє жителів Тернополя та області, довірившись мешканці села Біла. Встановлювати методи заробітків почали працівники Тернопільського райуправління поліції. Звернулось 5 жителів міста Тернополя і заявив про те, що вони стали жертвами шахрайських дій жительки Тернопільського району, яка в період часу з листопада місяця 2020 року по березень місяць 2021 року пропонувала потерпілим участь у інвестиційних проєктах шляхом вкладення особистих коштів. Жінка переконала усіх в тому, що має за кордоном родича, який зможе передавати в Україну якісну техніку. Одна із жертв, поспілкувавшись із зловмисницею в інтернеті, погодилася вкластися у спільний бізнес і інвестувала 8,5 тисяч доларів. Гроші потерпіла передала при особистій зустрічі. Займатися спільним бізнесом планувала з підозрюваною ще одна мешканка обласного центру. Жінка повірила розповідям про хороші відсотки від продажу і вклала фейкову справу 1500 доларів. Жертвами цієї шахрайки стало подружжя з Тернопільського району. Вони ще у лютому оплатили їй 700 доларів за стоматологічні курси, які мали відбутися у квітні. Коли прийшов час отримувати відсотки, шахрайка почала вигадувати щоразу нові виправдання. За деякий час усі потерпілі звернулися за допомогою до поліції. Місце перебування підозрюваної встановлюється. Слідчі з'ясували, що в пастку шахрайки потрапило вже більше 25 осіб. Люди добровільно віддали їй майже 400 тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство, що завдало значної шкоди потерпілим. Триває слідство.